Ну що, дорогі друзі, ви знаєте, час не стоїть на місці, нам треба якось теж розвиватись. Ми, на жаль, залишились тільки вдвох, але все ж таки, як ми колись сказали з хлопцями, що для кожного артиста... А знаєш, чому залишились вдвох тоді? Що, за таку зарплату, як тоді платили, ніхто не хотів працювати? Всі повтікали, хто в Америку, хто в Германію? Ну, ти тут не жартуй, артисти і гроші – це різні речі. От. І я ще хочу сказати, що ми залишили вдвох, але все ж таки всі традиції, а саме освітість у нас, ми так нам здається, залишились. Ми розуміємо, що нам треба вливати молоду кров в наш колектив, тому що вже мозгів не зовсім вистачає, а хочеться ще працювати, хочеться ще їздити з концертами. І тому нам наші молоді колеги допомагають. Ми зараз просто попросимо під ваші обласки, ми запрошуємо двох молодих людей сюди на сцену, наших музикантів. Ні, вони до запуску не виходять. Це наші молоді музиканти. Я вас просто з задоволенням познайомлю. Оце прекрасний клавішник. Він навчається в музичному училищі, скоро буде супер-музикантом. І зараз вже супер. Ігор Говорато, познайомте його. З цієї сторони теж прекрасний бас-гітарист, він теж навчається в музичилищі, теж скоро буде супермузикантом і теж син Вова Гершензон. Ну і тепер ми зрозуміємо, що просто так ми їх могли запросити. Вони були маленькі, Анатолій Васильович Горабо написав пісеньку, де ходить я, що мама дай, тато дай. Ми поїхали на Львоножик і співали, потім пройшли роки, пройшло 10 років, і Львоножик Рінарі каже, хлопці, візьміть, у вас такі пацани непогані, такі двохметрові, візьміть їх і по-новому якось заспівайте пісню, там з новими якими звуками, так ми і зробили. І зараз під ваші обласки, якщо вона допоможете, і дякую. Мамо, дай!
Ми докторам поможемо. Ну що, хлопці, йдіть. Свободно, молодці, йдіть. Ми трошки, буквально пару слів скажемо. Ви знаєте, ми хочемо пригадати той момент, коли ми працювали дійсно великим колективом. Ясно, що перше відділення у нас було «Світлість» на розогріві, потім що Василь Іванович Сінкевич. Але перед тим, як ми голосимо наступного виконавця, я просто хочу сказати буквально пару слів. Дійсно, ми багато років на сцені. І ви знаєте, ми ніколи в житті нікому з влади не говорили компліменти. Ну, чесне слово, от ви знаєте. Може, тому що ми до сих пір річні заслужені артисти. І дійсно говорили. І нарешті, от я вам скажу чесно, нарешті ми маємо велике щастя. Те зробити, що ніколи не робили. Нарешті у нас були міністри культури, актори, співаки, режисери. І нарешті наш музикант. Сьогодні міністр культури Михайло Кулиняк. Сьогодні він в залі. І нам дуже приємно про це сказати.